Доброго ранку. В ефірі заключно випуски ранкових новин вівторка. У студії Дар'я Янушкавич. Проект нових тарифів на тепло компанії «Облтеплокомуненерго» обговорюватимуть сьогодні о 9 ранку в офісі підприємства. Про це Суспільному сказав голова правління компанії Віктор Геращенко. Наскільки підвищить тарифи, він не сказав. Повідомив лише, що значного підвищення не планується. Пропозиції, за словами Віктора Геращенка, до запропонованого обговорення проекту від чернівців не надходило. Подробиці розкажемо вам вже у наступних випусках новин. Розраховуватись на касі за стареньких. Сьогодні у Чернігові будуть учасники акції «Let's help бабуся». Про це сказав організатор акції Ярослав Конопля. З його слів, о 13-й у двох чернігівських супермаркетах на вулиці Гончій 74 та на проспекті Перемоги 114 волонтери оплачуватимуть покупки пенсіонерів. Акцію ініціювали представники міжнародного благодійного фонду «Let's help». Вони і дали гроші на її проведення. В Чернігові таку акцію проводять втретє. Їжу та все необхідне для стареньких купуватимуть на суму 100-150 гривень, сказав Ярослав Конопля. Причеп сміття вивезли комунальники зі стихійного сміттєзвалища на вулиці Рокосовського, 48 у Чернігові. Влаштували його самі мешканці 9-поверхівки після того, як їм 2 місяці тому заварили сміттєпровід, сказав начальник комунального підприємства ЖЕК-10 Ігор Лущай. Відтоді носити сміття люди мали б у контейнери в сусідніх дворах. Натомість скидали під вікна квартири на першому поверсі. Її власник Сергій Дупло купу сміття перетягнув на середину двору. Каже, урвався терпець жити на смітнику. Деталі у сюжеті Ольги Конопацької-Плєхової. Таке відео опублікувала у неділю ввечері в соцмережах користувачка з ніком Інкамарт. На ньому видно, як людина викидає сміття на дорогу біля багатоповерхівки. Сергій Дупло каже, на відео він. А як ще боровся? Достало вже людей. Чоловік пояснює, у жовтні комунальники заварили сміттєпровід у будинку. Сміття мешканцям 171 квартири сказали носити в контейнери у сусідніх дворах. Частина з них натомість почала складати його біля будинку, прямо під вікнами його квартири на першому поверсі. Потім зносити непотрібне стихійний смітник почали із сусідніх будинків. Я от відкриваю вікно, мене так сидять таракани і кажуть, у вас є що поїсти. Ідуть з п'ятиэтажки. Бросаю сюди. Говорю, давайте мені вже на балкон кинете, говорю, вже куди там, тут вже, говорю, залишилось хі. Вот. І вони щось так розвернулись, я випрянув в шльопках, одяг перчатки, повинесив туди, говорю, може хоч хтось да увидить, що там мусор лежить. Після того, як сміттєпровід заварили, близько місяця контейнери ще стояли в сміттєвій камері, каже двірничка Олена Неданчук. Спочатку люди носили сміття туди. Виносили сюди, просто в контейнери ложили. Труба у нас там заварена везде, а люди сюди носили в контейнери, нормально висипали. Я їх утром вивозила 3 рази в неділю отуди за машину. Приїжджала машина мусоровозка. Потім комунальники контейнери забрали, оскільки сміттєпровід у будинку більше не працює. Заварили його згідно з правилами благоустрою і санітарними нормами, затвердженими Міністерством охорони здоров'я, пояснює начальник цеху санітарної обробки комунального підприємства АТП-2528 Сергій Стринадко. Тут вже немає контейнерів. Тому ми не надаємо цю послугу на цей будинок. Тут поруч щось Рокосовського 28 або ж Доценка 6А, контейнерний майданчик з євроконтейнерами. Будь ласка, хай ці мешканці несуть сюди поруч, і ми будемо це сміття забирати. З мусорокамери вже сміття АТП-2528 не вивозить, бо вже буде вивозитися з полупідземних контейнерних майданчиків. Це не тільки в цьому будинку, це ось в цьому на Рокосовського 30 також. Тобто мешканці цього будинку виносять, а мешканці 48-го принципово не виносять. Пойду кудись десь, може, аж викину якусь мусорку, бо я не знаю, куди я ж тут на квартирі живу недавно. Носити сміття до контейнерів у сусідній дні двори далеко, каже мешканка будинку Любов Сірик. Заварили, а ми старі люди, я на 9-му поверсі живу. Довжні отуди, аж отуди йти і викидати мусор. Метрів 300. Это ж если сейчас погода такая, як засніжить, старенькі люди, всі, вони ж виходили, хоча, ну, посмотриш, так і жалко їх. Куди ж воно, разве туди почалапає? Вони ж здесь сложили пакети. С мусором. Вот это они завалили вот так и метр в высоту. Прицеп.
цілий. Валентина Решетнікова говорить, мешканці просили у комунальників, щоб вони залишили контейнери у сміттєвій камері і вивозили їх декілька разів на тиждень. І нас це встраює, щоб там воно було, воно все закрите, люди носять, все закрито, як положено. Мені це не встраює, щоб тут стояли баки. Або відкривайте там люки ці, або... Ми ж пропонували, там на вуглу поставте. Еко, от ці мусорки. Вивезення сміття із будинку, в якому нема сміттєпроводу, коштуватиме додаткових грошей, каже начальник ЖЕКу 10 Ігор Лущай. А якщо вони хочуть виносити сміття на вулицю, то ми будемо замовляти ТП-25-28 і будемо списувати гроші з будинку з того ж поточного ремонту. Зараз комунальна комісія з'ясовує, чи можна встановити біля будинку на Рокосовського 48 підземні контейнери. Ми комісійно сюди виїжджали з управлінням ЖЕКу. КХ з усіми службами, які нам потрібні, ці водоканали, тепловики, Укртеліком, Чернігівгаз. Тобто тут є одне місце, де можна встановити два напівпідземні контейнери. З мешканцями може прийдеться походити, подивитися. Ольга Конопецька-Пляхова, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Більше новин дивіться в ефірі по обіді о 13:30. Про всю актуальну інформацію на ту годину розкаже Анастасія Лоза. А ми побачимо з вами вже завтра вранці. Ранок на UA Чернігів триває, тож залишайтеся разом з нами.